Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про емоційний інтелект та його особливості. Це досить молоде поняття, але воно вже має вагомий вплив у суспільстві і викликає величезний інтерес. І не дарма. Справа в тому, що емоції – це самий давній інструмент, яким користуються всі живі істоти на планеті Земля. Він пройшов випробування, цей інструмент мається на увазі, пройшов випробування часом і в процесі еволюції дійшов до нас в тому вигляді, в якому ми сьогодні користуємося цим таким досконалим природним механізмом. Як же ми ним користуємося, на що впливають емоції, які задачі можна вирішити за допомогою емоційної саморегуляції, як цього досягти, які особливості має психологія емоцій і емоційний інтелект на наше життя, ми сьогодні з вами і розглянемо. Саме поняття емоційного інтелекту, його структура описані в додатку, тому ми на цьому зупинятися не будемо. Хто захоче, той почитає. І так, як же емоції впливають на наше життя? Перш за все, розглянемо вплив емоцій на фізичний стан організму людини. Ми реагуємо на те, що відбувається в навколишньому світі, в нашому внутрішньому світі постійно. За допомогою переживань, за допомогою емоційних станів, вони відрізняються своєю інтенсивністю, відрізняються своєю якістю, відрізняються нашим суб'єктивним сприйняттям того, що ми переживаємо. І, звісно, все, що ми проживаємо, воно відкладається десь у нас в тілі. Це зараз не секрет, про це багато говорять, тому на самій фізіологічній складовій я зупинятися не буду. Але саму суть впливу емоцій на фізичний стан здоров'я ми з вами обговоримо. І так, кожен день ми переживаємо стреси. Стреси – це добре чи погано? Я думаю, що кожен із вас по-різному відноситься до цього поняття, тому що, на жаль, сьогодні поняття стресу має такий досить негативний відтінок у суспільстві. Це не зовсім правильно, тому що стреси, вони тренують наші можливості адаптаційні. Вони дають можливість нам стати сильнішим, відпрацювати навички реагування на оточуючий світ, навички пристосування до зовнішнього середовища. Тому стреси, мабуть, це добре, раз вони нам збереглися, і ми ними сьогодні користуємося досить широко. Скільки ж стресів ми переживаємо впродовж дня? Ну, давайте так приблизно прикинемо, як проходить день вчителя. Поговоримо про нас. І так, прозвенів будильник. Це стрес? Звісно. Тому що це неочікуваний подразник, на який ми реагуємо, іноді досить яскраво. Далі ми збираємося на роботу. Ми швидко збираємо дитину в садочок або в школу. Ми самі натягуємо штани, поспішаємо, щоб не встигнути. В цей час в голові у нас прокручується маса різної інформації. Як я проведу урок? У мене сьогодні зустріч із батьком Матвійка досить складна буде така, можливо, навіть конфліктна зустріч. І я весь час це все прокручую в голові. Це є такі невеличкі фонові стресові ситуації. Чому? Тому що я проявляю таку досить яскраву активність. Далі я біжу на роботу. Сідаю в переповнену маршрутку, місця немає, мене штовхають, потрапила в пробку, я постійно думаю, встигну, не встигну до дзвінка вскочити в школу, а мені ще треба буде там з двома мамочками зустрітися, а я не встигаю, як я почну цей урок, і я отака збуджена, влітаю в клас і починаю урок. Отакі стреси, і так проходить цілий день, не будемо продовжувати цю лінію. Справа в тому, що такі стреси являються нормою. Ми їх проживаємо щодня. Практично ми вже адаптовані і ми вже вміємо пережити ці стреси до кінця.
Що значить до кінця? Це значить відреагувати від початку до кінця таким чином, щоб ці стреси не залишили свій негативний слід у нашому тілі. Що ж залишає той самий негативний слід, який впливає на наше фізичне здоров'я і викликає багато занепокоєння сьогодні у психологів, і психіатрів, і неврологів, і в терапевтів, і у всіх причасних до людського здоров'я. Справа в тому, що ми реагуємо з різною силою проявленості. Звісно, що емоції не бувають однакові, і наші переживання, і наші реакції не бувають однакові в різних ситуаціях. Десь ми реагуємо досить бурхливо, десь ми реагуємо спокійно, десь ми взагалі відсторонені від тієї проблеми, в яку потрапили, вона для нас не є актуальною, вона не є для нас настільки значимою, щоб ми в неї занурювалися з головою. І оця така різність реагування, вона призводить до того, що самі сильні наші емоційні переживання, вони можуть бути настільки травматичними, настільки болючими, що ми відмовляємося від переживання їх до кінця. Ми хочемо якомога швидше звільнитися від цього навантаження. І от саме такі недопережиті стреси, вони і відкладаються у вигляді різних негараздів в нашому тілі. Ми про це ще поговоримо трошечки далі. Справа в тому, що таке переживання емоційне? І де воно є нормою? Нормальне емоційне переживання є адекватне переживання. Якщо мені весело, я сміюсь. Якщо мене нічого не турбує, я можу перебувати в емоції суму. Якщо є якась загроза, я переживаю емоцію страху. Оце є адекватне реагування. Адекватне реагування теж може бути комфортним і некомфортним. Дуже часто ми, дорослі, говоримо про те, що емоції бувають позитивні і негативні. Такий відтінок нам більш зрозумілий саме через те, таку оцінку ми даємо тим переживанням, які у нас, з якими ми зустрічаємося в житті. Секрет в тому, що позитивних і негативних емоцій немає. Вони нам всі потрібні, інакше в процесі еволюції вони б відфільтрувалися і до сьогодні б не дійшли, якби мали в собі негативний підтекст. А проблема заключається в тому, що емоції бувають напружені і ненапружені. Так от, ненапружені емоції – це коли наше тіло розслаблене, коли немає такої векторної спрямованості наших переживань, ми їх сприймаємо як комфортні. Ще ми їх називаємо позитивні або хороші емоції. А от ті емоції, які викликають у нас дискомфорт, іноді дикий дискомфорт, вони якраз супроводжуються тим чи іншим видом напруги. І оцей вид напруги якраз і може, якщо він часто повторюється, якщо він закріплюється, якщо він не допереживається до кінця, то він якраз і відкладається негативними проявами в нашому тілі. І потім призводить до виникнення тих чи інших проблем. Фізіологічно нормально вважається, якщо людина десь відсотків 50 емоційних переживань проживає у ненапруженому вигляді. І 50% супроводжується тим чи іншим видом напруги. Насправді, в житті, в побуті, це буває набагато яскравіше проявлені самі оці дискомфортні напружені емоції. Ми їх переживаємо десь до 90% щодня. Саме через цю м'язову напругу ми відчуваємо в кінці дня таку дику втому, нездатність відпочити до ранку, тобто нам не вистачає того періоду нічного відпочинку для того, щоб привести своє тіло в порядок і зняти все навантаження, яке воно пережило в попередній прожитий нами день. Справа в тому, шановні колеги, що в такому ж самому стані, в такій ж самій напрузі, як ми з вами, перебувають і наші учні. Я це все веду до того, що нам варто все-таки з розумінням відноситися, чому учням іноді бракує сил на навчання, чому учні не хочуть нічого.
Ми їх спонукаємо до дії, ми намагаємося їх активізувати, ми продумуємо різні інтерактивні форми взаємодії з учнями, а зачепити не можемо. Вони втомлені, наші діти втомлені. Я вам скажу навіть таку дуже неприємну для мене особисто, сподіваюся, для вас теж річ, що десь більше 50%, більше половини дітей, вони мають ті чи інші проявлені або яскраво не проявлені невротичні тенденції. Невротичні тенденції призводять до того, що людина, яка їх переживає, вона практично із стану напруги не виходить. Вона напружена 24 години на добу щодня. В неї не буває вихідних і відпусток. І така дитина через надмірну втому, ну, вона просто не здатна сприймати інформацію. Тому що, ну, давайте на прикладі розглянемо. Що таке надмірна напруга? Візьмемо для прикладу, ну, того ж гіперактивного. Що таке гіперактивна дитина? Гіперактивна дитина – це дитина, в якої велика кількість м'язів знаходиться в тонусі. Вона постійно зжата. Тонус, тонічна напруга – це постійна зжатість така тіла. Вона ніби в панцирі. В неї, як правило, верхня група м'язів зжата. М'язи, які підтримують спину і... І икроножні м'язи у гіперактивних, вони завжди тонічні, тонічної напруги. Якщо потрогати такій дитині спину, лікарі-неврологи точно знають, як це відбувається, то навіть на дотик можна відчути оцю таку сумасшедшу напругу. У них м'язи ніби камінь, і вони не розслабляються. І от така дитина, чому вона гіперактивна? Вона сидить, вся така напружена, ніби в панцирі. І їй, вона дуже швидко стомлюється від цієї напруги. І їй треба хоч трошечки дати собі волю, хоч трошечки допомогти собі зняти оцю зайву напругу, переключити її на інший вид напруги. І вони через оце крутіння, через таку надмірну свою активність намагаються полегшити собі життя. Зняти хоча б тимчасово, хоча б на невеликий проміжок часу, оцю дику напругу, в якій вони переживають постійно. До речі, в гіперактивних у них тонічна напруга не послаблюється навіть під час сну. Вони навіть і сплять так дуже безпокійно. А тепер ми можемо чітко зрозуміти, чому дитина, яка перебуває в постійній напрузі, не може сконцентрувати увагу і планомірно виконувати навчальну діяльність. Їй некомфортно. Вона неусвідомлено постійно намагається полегшити свій стан. Про яку концентрацію уваги в цій ситуації може йти мова? Тобто це все закономірно. І таких дітей дуже багато. Я зараз не кажу, що багато гіперактивних, до речі, їх кількість зменшується за моїми спостереженнями. Ну, можливо, мені в поле зору вони менше потрапляють. Але зараз я бачу менше гіперактивних дітей. Я маю на увазі саме про хворобу, про діагноз гіперактивність. Тому що дітей із дефіцитом уваги багато, дітей з гіпертонусом багато. Але не всі вони далеко гіперактивні. Не треба зловживати термінологією. Дуже багато зараз дітей, які мають аутичні тенденції. Це діти, у яких не розвинена або недостатньо розвинена саме емоційна сфера. Такі діти теж мають проблеми із сприйняттям інформації, із її засвоєнням, із її відтворенням, із всією когнітивною і перцептивною складовою, також з вольовими аспектами особистості. Ці діти мають певні проблеми. Це не аутисти в чистому вигляді. Це не інклюзивні діти. Це діти, які не вміють керувати своєю емоційною сферою. І саме це їм заважає бути успішними в діяльності. Дуже багато діток зараз з невротичними проявами, ну, самого різного характеру, і взагалі неврозів, взагалі їх дуже багато різних типів. Це не сьогоднішня наша тема, ми про це ще поговоримо в одній з наступних наших зустрічей. Розглянемо там всі ці категорії особливості дітей. Але ми маємо розуміти, що саме надмірна напруга, яка призводить до появи невротичних тенденцій, заважає дитині бути успішною. У такої дитини задача одна – прожити цей день і втікти звідси.
А ще бажано, щоб мене ніхто не помітив. Тому що така напруга, вона дитину призводить до дезадаптації. Такі діти, які не можуть сконцентрувати увагу, вони починають порушувати дисципліну. Вони спочатку, от на перших порах, перші порушення дисципліни, там перший, другий, третій клас, да, як правило, це початкова школа, в них немає на меті залучення до себе уваги. Вони не демонстративні, вони не мають на меті мститися вчителю за нерозуміння. Насправді, перші порушення дисципліни виникають саме через те, що дитині треба розслабити своє тіло. І вона шукає такої можливості, вона починає крутитися, банально крутитися. Звісно, є діти просто невиховані. Про це теж варто пам'ятати. Ну, таких дітей одиниці. Як правило, дитина, яка приходить в школу, вона налаштована на процес навчання, усвідомлене сприйняття інформації, взаємодію з учителем, тому що учитель має дуже велике значення у початковій школі. Учитель має вищий навіть авторитет, ніж батьки для дитини. Тому, в принципі, всі діти приходять орієнтовані на те, щоб організовано навчатися і здобувати знання. І так, ми дуже так коротко, поверхнево вияснили, що емоції і їх, і та векторна їх направленість, мається на увазі м'язова напруга, вона спричиняє ті чи інші особливості життєдіяльності людини як біологічної істоти. Що ще, які особливості мають емоції, на що вони ще впливають, крім фізіології? Звісно, що емоції лежать в основі комунікативної компетентності особистості. І ця комунікативна компетентність, вона формується впродовж цього життя. Від перших моментів життя дитини, від її особливостей появи приходу у цей світ, від особливостей взаємодії із близькими дорослими в перший рік життя і аж до зрілого віку, тобто протягом всього свого життя, ми розвиваємо комунікативну компетентність. В основі комунікативної компетентності, як ми вже зазначили, лежить саме емоційна компетентність. Чому? Тим чи іншим чином ми реагуємо на себе, на свої емоційні реакції на ту чи іншу подію і на емоційні реакції інших людей по відношенню до нас в першу чергу. Для нас це дуже важливо. Те, як ми реагуємо, те, як ми сприймаємо інших людей і їх реакцію на нас, залежить від того стресового досвіду, який набувається впродовж цього онтогенезу, від перших днів життя. Цей стресовий досвід, який ми накопичуємо, він нікуди не дівається. Він відкладається в нашому тілі і заставляє нас неусвідомлено тим чи іншим чином реагувати на події нашого життя. Ви звертали увагу коли-небудь, як реагують люди на один і той самий подразник? Ну, наприклад, згадайте різні реакції людей на таку ситуацію. На мене накричали. Принизили мою гідність, тому що якщо по відношенню до мене проявляють агресію, це завжди принизливо для моєї гідності. Я можу відреагувати як? Я можу почати кричати у відповідь, правда? Тобто проявляти агресію у відповідь на агресію іншої людини по відношенню до мене. Я можу розплакатися. Я можу стукнути дверима, втікти подалі від образника. Я можу підключити інших людей, створити собі таку групу підтримки, яка компенсує недостатню кількість тієї компетенції, щоб протистояти агресору, яка в мене спостерігається. Тобто реакції на один і той самий подразник у різних людей будуть абсолютно різними. Це якраз і пов'язано з тим, який стресовий досвід у нас є. Ми напрацювали до сьогоднішнього дня. Цей стресовий досвід є досить сталим.
Він спонукає, вірніше, самі оці реакції реагування емоційного, вони виникають раніше, ніж ми встигаємо усвідомити ту ситуацію, в якій опинилися. Ми не думаємо, а потім реагуємо. Ми реагуємо, а потім починаємо думати. Для того, щоб ці всі стресові реакції відшліфувати, відібрати ефективні, є спеціальні методи і прийоми. Для цього потрібно тренувати емоції. Ми з вами в кінці вебінару обов'язково поговоримо, як можна це зробити, як можна тренувати емоції. Більш того, сьогодні в нас такий більш така в нас теоретична зустріч. Наступний вебінар ми зробимо практичне спрямування. Я для вас проведу практичне заняття по відпрацюванню вмінь емоційно-вольової саморегуляції, тому що, на жаль, в один вебінар воно просто не лягає. І так, ми реагуємо по-різному, да? І це залежить від нашого стресового досвіду, як ми вже сказали. Цей стресовий досвід, він є досить стабільним, його можна змінювати. Про це ми теж сказали. Як же ж наш емоційний стресовий досвід впливає на навчання, якщо ми говоримо про роботу з дітьми? Чому одні діти автоматично стають успішними, автоматично стають відмінниками, а інші діти стараються, намагаються, докладають зусиль, з них пот лється, а в них нічого не виходить? Насправді пояснення дуже просте. Справа в тому, що є природні механізми, в яких сприйняття, пам'ять, мислення, уява, вольові процеси працюють максимально ефективно. І ті діти, які легко, ніби граючись, зовні здається, що вони не докладають ніяких зусиль, ці знання здобувають, вони просто ефективно використовують ті природні механізми, які в нас закладені природою. Ті діти, яким важко навчатися, які мають складнощі із засвоєнням будь-якого пізнавального матеріалу, вони неефективно використовують природні механізми. Що ж це за природні механізми? Для того, щоб їх розглянути, давайте познайомимося ближче з емоціями. Які бувають емоції, ну, в принципі? Насправді, якщо я вам задам питання, які бувають емоції, тому що я це часто роблю, відповіді будуть дуже різні. Ви можете ці емоції перечисляти, і відповіді ваші будуть длитися аж до самого вечора, і годину, і дві. Але справа в тому, що насправді емоції є всього 4. Чому 4? Тому що є 4 основні дії, які виконує людина у своєму житті. Перша дія – це уход від небезпеки. Коли виникає небезпека, для того, щоб нам зберегти своє здоров'я і своє життя, нам треба уникнути цієї небезпеки. І в ситуації, коли є певна загроза, виникає яка емоція? Звісно, страх. Страх – це емоція, яка спрямована на відхід від небезпеки. Друга дія, яку виконує в житті людина – це вичікування. Що таке вичікування? Я ще не займаюся ніякою діяльністю. Я не прийняла рішення, що мені робити далі. Не вистачає інформації. Або, можливо, ще час не прийшов. І оцей період вичікування, він пов'язаний із емоцією суму. В емоції суму ми фізично нічого не робимо. Ми чекаємо. Але саме в емоції суму працюють всі мисленнєві процеси. Найбільш активно відбувається така собі мисленнєва активність. Третя дія, яку виконує людина – це подолання перешкоди. Звісно, подолання перешкоди передбачає таку собі агресію, спрямованість у зовнішній світ. І ця
дія пов'язана з якою емоцією? Ну, я думаю, що всі ви зараз відповіли правильно. Це емоція злості. Емоція злості виникає тоді, коли є якийсь подразник, він завжди один, тому що злість завжди спрямована на якийсь один подразник. І є перешкода, яку нам варто подолати. І четверта дія, яку виконує людина, це зняття задачі. Коли ми вже все зробили, коли перед нами не стоїть ніяка проблема, тоді ми знімаємо задачу. Це така собі цукерочка, нагорода за успішно проведену діяльність. Успішно, неуспішно, вона закінчилася, значить, це вже передбачає те, що я звільнилася від напруги, я звільнилася від якоїсь задачі. І оце закриття, зняття задачі, воно пов'язано з емоцією радості. От вам чотири емоції. Ще раз. Страх – це емоція, яка спрямована на відхід від небезпеки. Сум – це емоція, яка спрямована на вичікування. Злість – це емоція, яка спрямована на подолання перешкоди. І радість – це емоція, яка спрямована на зняття задач. Візьміть будь-яку дію. Будь-яку дію. Ну, от візьмемо, допустимо, в навчальному процесі, да? Дитина сидить на уроці, виконує ваше завдання. Виконує вона завдання в злості. Вона активна, відповідає в злості. Закінчився урок. Закінчився урок, продзвенів дзвоник, у дитини що виникає? Радість, знялася задача, немає більше проблеми, урок уже закінчений, а урок – це проблема. Ми йдемо з вами додому, ми долаємо перешкоду, яку? Відстань з роботи додому або від магазину додому. Ми їмо, ми долаємо з вами що? Почуття голоду. Ми з кимось посварилися, на мене хтось накричав, і я хочу якомога швидше піти від кривдника, від образника, від того приниження. Тобто будь-яка ситуація, вона вкладається в оці чотири види дій. Яку б ви не взяли. Далі можете собі, якщо захочете, погратися з різними типовими або нетиповими життєвими ситуаціями і спробувати їх якраз вкласти в цю схему. І от саме знаючи ці особливості, ми можемо говорити про пізнавальну діяльність і про те, чому ж вона буває неуспішною, якщо ми розглядаємо успішність або неуспішність в контексті емоційної саморегуляції. Отже, маючи уявлення про особливості емоцій, емоційного реагування, можемо перейти і розглянути пізнавальну діяльність саме в контексті використання природних механізмів емоцій. І так, емоція страху. Коли виникає емоція страху, завжди передбачається якась небезпека. Тобто є загроза нашому життю, нашому здоров'ю або нашому я. В момент цієї загрози спрацьовує, звісно, рефлекторно емоційна реакція страх. Коли є якась небезпека, мені треба оцінити максимально простір для того, щоб знайти найбільш ефективні шляхи, щоб піти від цієї небезпеки, щоб зберегти своє життя і здоров'я. Отже, в цей момент розширюється простір ще раз. А це означає, що саме в емоції страху найкраще відбувається сприйняття інформації. Якщо ми навчимося утримувати певний рівень, певну модальність страху, то і будемо в ній сприймати інформацію, читати, сприймати візуальні образи, або на слух якусь інформацію будемо сприймати, то така інформація відкладеться в нашій пам'яті десь на 80%. Тобто зільється водичка, а сама суть нами сприйметься практично повністю. Тобто ефективність сприйняття інформації найвища саме в емоції страху.
В якій емоції відбувається навчальна діяльність дітей, ми з вами поговоримо ще. Пам'ять. Найкраще процеси пам'яті, всі процеси пам'яті і запам'ятовування, і відтворення працюють саме в емоції страху. Бачите, як цікаво. Далі. Вся мисленнєва активність відбувається найкраще в емоції суму. Ми про це вже говорили. Чому так відбувається? Емоція суму, вона пов'язана із прийняттям простору. В емоції суму ми, в принципі, занурені в себе. В цей час відбувається наша внутрішня активність. Всі процеси мислення активізуються саме в емоції суму. І, так як сум пов'язаний із прийняттям простору, найкраще працює саме в цій емоції просторова уява. Що таке просторова уява, для чого вона нам потрібна? Ви, мабуть, кожен з вас зустрічався із таким феноменом, що дітям складно даються математичні завдання. Правда ж? В молодших класах, в старших класах. Тобто, якщо в молодших класах дитина не засвоїла оце вміння сприймати математичну задачу і розв'язувати її, далі пише пропала, що називається. Справа в тому, що саме просторова уява забезпечує здатність сприймати абстрактні образи цілісно. Що відбувається з математичною задачею? Ну, на прикладі візьмемо там задачу 2, 3, 4 класу, десь цей період, тому що тут немає засвоєння, далі ми вже розуміємо, що справа не піде. Дитина, поки вона прочитає умову задачі від першого речення до останнього і дійде до питання, вона вже забуває, що ця задача почалася. Оце причина неуспішності у засвоєнні природничих дисциплін. Немає цілісного сприйняття. На це цілісне сприйняття можна вийти через розвиток уяви. На жаль, цей психічний процес уява залишається чомусь недооцінений і вихователями-дошкільниками, і вчителями початкової школи. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Наша задача навчити дітей сприймати задачу цілісно. До речі, як я це роблю, як правило, найкращий механізм для мисленнєвих операцій – це сум. Але в будь-якому разі навчіть дитину сприймати задачу динамічно, в динаміці. Ну, от скажімо, прилетіли два горобчика. Як я вчу дітей? Прилетіли два горобчика. Побач, ніби ти мультик дивишся. Побач дерево. Побач, як ці горобчики летять, як вони сідають на гілочку. До них прилетіло ще 4 горобчика, з іншої сторони прилетіло ще 4 горобчика. Вони сіли на гілочку і цвірінькають, один одному пісеньки співають. Обіграйте це все. Навчіть дитину бачити задачу в динаміці. Як фільм, як мультфільм. Нехай там все рухається і оживає. І тоді дитина поступово, це досить тривалий процес, на це треба витратити кілька місяців, але дитина навчиться бачити оцю структуру задач. Далі. Злість. Емоція злості спрямована на подолання перешкоди. Тобто ми вже проговорили, є якась перешкода, і особистість її долає. В навчанні, в пізнавальній діяльності злість, як правило, не має свого такого практичного застосування. Вона потрібна тільки у фізкультурі для спортивних досягнень. От там злість якраз грає досить таку вагому роль. Ми дуже часто говоримо про те, але злість часто використовується як інструмент у встановленні і підтриманні взаємостосунків між суб'єктами, між дітьми, скажімо так, не суб'єктами, між дітьми. Оживляємо тих, з ким працюємо. І між дитиною і дорослим, і між нами, дорослими, в своєму колективі. Чомусь ми вважаємо, що агресія – це погано. Ні, це не погано. Поганою агресія буває тільки в контексті конкретної ситуації. Тому що злість буває конфліктною, але злість буває і спортивною.
Злість – це емоція досягнення. Злість – це емоція подолання перешкод. В злості я танцюю, співаю, я біжу по стадіону, я танцюю. Я зараз в емоції злості доношу до вас інформацію. Чим же ж це погана емоція? Взагалі, хороших, поганих, ми вже з вами говорили, да? Емоцій не буває. Раз вони пройшли випробування часом, значить кожна з них має якесь своє навантаження, і кожна з них корисна для нас. І четверта емоція – радість. Подумайте зараз кожен, які у вас виникають асоціації із словом радість. Я так підозрюю, що це, скоріше всього, якісь такі позитивні, правда, асоціації. Так от, радість – це сама противна емоція. Чому вона противна? Тому що одна із модальностей радості, до речі, що таке модальності? Ми ж розуміємо прекрасно, що той же страх, та ж злість, той же сум, та ж радість – вона не буває однаковою завжди у всіх ситуаціях, правда ж? Тобто кожна емоція, вона проявлена з певною силою, в залежності від того, як яскраво ми реагуємо, і в залежності від тієї ситуації, в якій ми знаходимося і на яку ми реагуємо. Так от, одна із відтінків, із модальностей по силі проявленості радості називається хвилювання. Саме емоція хвилювання і є найбільш проблематичною у школі в процесі навчальної діяльності. Уявіть собі дитину, яка дома вчила вірш, вчила, вивчила, стала на табурет, перед всією сім'єю продекламувала, всі її аплодували, умнічка. Прийшла така дитина в школу, вчитель її піднімає. Дитина знає цей вірш, вона намагається його витягнути з пам'яті, а в неї нічого не виходить. Або така ситуація. Дитина досить така тривожна, досить така, яка перебуває часто в стані хвилювання, тобто вона така мнітельна, переживательна. І ви таку дитину викликаєте до дошки. Воно, поки це дитя підніметься, поки дійде до дошки, у нього в голові стільки різних думок. Боже мій, як я виглядаю, як я йду, чи ніде в мене там платічко не засмикнулося, якими очима на мене дивляться мої однокласники, як я зараз справлюся із відповіддю, чи буду я виглядати досить успішним, чи буду я мати вигляд компетентний достатньо для того, щоб зберегти самоповагу, тому що для дітей в школі це найголовніша задача – зберегти свою самооцінку і повагу до себе. Так от дитина, яка виходить до дошки за умови, що в неї там є певні особистісні такі індивідуальні прояви, як ми вже сказали, да, висока тривожність, висока мнітельність, така дитина, поки дійде до дошки, вона розхвилюється настільки, що ні про яку пам'ять, ні про які мисленнєві процеси мова вже просто не йде. Така дитина тільки думає про самозбереження, да і про те не думає. Вона тільки переживає про те, щоб зберегтися, щоб зберегти своє власне я, щоб не упав її авторитет у очах однолітків. Вона навіть про оцінку в цей момент не думає. Чому так працює емоція хвилювання? Ми з вами говорили про те, що радість, емоція радість виникає тоді, коли знімається задача. Якщо знімається задача, якщо проблема не стоїть, що відбувається в мозку, як ви думаєте? Правильно. І пам'ять, і мислення, і уява, і всі волові ресурси особистості, вони в цей час відпочивають. Мозок упирається руками-ногами, він не хоче думати, він просто радіє, він насолоджується завершенням попереднього процесу діяльності. Бачите, як цікаво? Тобто дитина, коли хвилюється, в неї вся когнітивна сфера просто спить. Вона хоче, не може. А от така особливість
навчатися в емоції хвилювання, вона спостерігається у величезної кількості дітей. Таких дітей в кожному класі від 20 до 50%, в залежності від підбору. А якщо ще вчитель тривожний? Уявляєте собі трагедію такої дитини, яка докладає масу зусиль, вона хоче з себе витягнути хоч щось. Вона долає абсолютно сумасшедшу напругу для того, щоб біля тої дошки хоч щось згадати. Або під час написання контрольної роботи в емоції хвилювання хоч щось витягнути і покласти на папір. Не виходить. І тут вина дитини, ну, скажімо так, не безпосередньо посередкована, тому що спрацьовують не ті, активізуються, вірніше, не ті природні механізми, які є ефективні для пізнавальної діяльності. Скільки б ми її не мотивували, скільки б ми її не розвивали, поки ми не відпрацюємо оці навички вміння, а потім навички емоційно-вольової саморегуляції, толку не буде. При тому, при всьому, що ще раз наголошую, дітей з невротичними тенденціями на сьогоднішній день стає все більше. Я вам скажу таку річ, можливо, вона буде не зовсім приємною для вас. Я дуже люблю педагогів, дуже поважаю, але говорити, мабуть, про це варто. Тим більше раз у нас сьогодні така тема з вами для обговорення. Справа в тому, що вчителів, які мають невротичні тенденції, зараз теж досить багато. З чим це пов'язано, мені складно сказати, я не знаю. Але те, що вчителі зараз тривожні, можливо, це пов'язано з реформою. Боїмося, недостатньо у нас знань, недостатньо виражені чітко вимоги по відношенню до педагога в зв'язку з реформуванням освітньої галузі. Можливо, це одна з причин. Тут і такі особисті якісь закономірності, індивідуальні наші прояви, вони теж мають вплив. І якісь наші суб'єктивні фактори. Ну, тобто, я думаю, що впливають на нас величезна кількість причин, яка призводить до того, що вчителі невротизовані. Звісно, не всі. Сподіваюся, що їх не так уже й багато, тому що я не ходжу, не тестую всіх підряд, я працюю з тими, які звертаються по допомогу. Але такі є. Ми трошечки пізніше поговоримо про способи діагностики оцих невротичних проявів, про які я так багато сьогодні говорю. Це болюча тема, тим більше, що з кожним роком і учнів, і вчителів з такими невротичними проявами їх стає все більше і більше. І я не думаю, що ця кількість поки що буде зменшуватися. Отже, ми з вами приблизно зрозуміли, що є діти, які є неуспішними в навчанні, ну, вони не завжди від них залежить от та успішність. Тобто це далеко не завжди ті діти, які не докладають зусиль. Далеко не завжди це ті діти, яким батьки не приділяють увагу. Є природні механізми. Сприйняття, пам'ять, емоція страху, мислення, уява, емоція суму, вольові зусилля, а увага відноситься до одного з вольових, це вольова якість особистості, вольові зусилля, цілепокладання, організованість, дисциплінованість, спрямованість і вміння організувати свою діяльність, та ж сама увага пресловута. Це здатність до саморегуляції, така загальна здатність до саморегуляції. Це всі вольові аспекти. І якщо у нас емоції гуляють, якщо вони не відрегульовані, ми не вміємо ними керувати, ми не здатні встановлювати самоконтроль, ну, звісно, успішна діяльність залишається потенційному в кожному випадку, тому що шанс розвинути емоційну сферу особистості і побудувати успішну діяльність залишається завжди. Навіть у дітей, які мають затримки розвитку. Ці діти, вони теж за допомогою розвитку емоційної сфери, вони можуть отримати свій шанс на успіх.
Зараз ми з вами поговоримо про те, як емоції впливають на здатність планувати нашу діяльність. Якщо я маю завтра виступати на семінарі, а сьогодні я виконую зовсім інші задачі, то саме за допомогою емоцій я маю можливість себе самоорганізувати. Я можу забути про семінар. Якщо я перебувала в стані хвилювання, я до того семінару навіть не підготуюся. Можливо, я туди навіть не дойду. Я можу агресивно віднестися до своєї завтрашньої такої відповідальної діяльності і прийду агресивно налаштована, і аудиторія мене буде сприймати, аудиторія буде знаходитися до мене в опозиції, вона буде мене сприймати як агресора, і їй буде неприємно мене слухати, вона не сприйме те, що я говорю. Я можу перебувати в стані такої загальної напруженої тривоги перед завтрашнім виступом, і тоді аудиторія буде відчувати мій страх і буде вже агресивно спрямована по відношенню до мене саме через те, що я її боюся. Або я можу спланувати свою діяльність, сісти, підготуватися в спокійній атмосфері, або зробити собі конспект виступу, або зробити короткі тези, як правило, я роблю, я готую виступ у вигляді тез, я просто його постійно-постійно прокручую, що я буду говорити, як я буду говорити. Тобто у кожного свої підходи. Комусь потрібно більше опорної інформації, комусь достатньо невелику кількість, якщо вже досвіду говоріння, скажімо, перед аудиторією достатньо для цього. До чого я веду? Вчитель, який має провести урок, він теж повинен пам'ятати, що в залежності від того, як він готується, в якому емоційному стані він приходить до учнів і стає перед аудиторією учнівською, в залежності від того, учні нас і сприймають. Уявіть собі вчителя ранимого, тривожного. Він намагається стати перед аудиторією із прямою спиною, із руками по швам, там не закриватися від дітей, намагається демонструвати зовні оті такі прояви впевненості в собі. Але секрет емоцій в тому, що ми читаємо не зовнішні прояви, а те, що людина відчуває всередині. Ми це відчуваємо на основі емпатії. Можливо, ви зустрічалися з такою інформацією, зараз про це дуже багато говорять і пишуть, про дзеркальні нейрони. Так, що у нас в мозку є дзеркальні нейрони, які відображають, віддзеркалюють реакції людей, які з нами взаємодіють. Тобто, вчитель віддзеркалює реакцію учнів по відношенню до себе. І якщо учні тривожні, вчитель може почати тривожитися. Якщо учні агресивні, у вчителя що виникає? Емоція зараженої агресивності. Тому що емоції, вони ще й мають такий заражальний вплив. І виходить конфлікт, правда ж? Якщо учні схвильовані, то вчитель теж починає хвилюватися, щось не те відбувається. Тобто вчитель і учнівська аудиторія – це єдиний живий організм. І якщо ви відпрацюєте в собі оці навички емоційно-вольової саморегуляції, якщо ви здорова і впевнена, або здорова і впевнена, якщо це чоловік, прийдете до дітей, то діти почнуть відзеркалювати оцей ваш стан. Стан впевненості в своїх силах, стан зібраності, стан планомірності, такий здоровий робочий стан ваш. І ваші учні завжди будуть вас повторювати, завжди будуть такими, які ви у своїй діяльності. Зверніть на це теж увагу. Емоції треба тренувати, однозначно їх треба тренувати. Для цього є безліч інструментів.
Про один із них з одним із них ми познайомимося на наступному нашому практичному вебінарі. А сьогодні я вам дам кілька таких порад, які ви можете використовувати у своїй діяльності вже сьогодні. Що можна зробити для того, щоб відпрацювати свою емоційну саморегуляцію, від якої залежить і настрій дітей теж, тому що вони вас щитують як модель поведінки. Перш за все, завжди старайтеся реагувати адекватно ситуації. Смішно – смійтесь, сумно – сумуйте, страшно – уходьте від небезпеки. Якщо є якась загроза, значить у вас буде емоція страху. Це абсолютно нормально. Тому що наші емоції, вони передбачають якраз, що ми їх використовуємо в контексті ситуації, яка виникла у нас в житті. Таким чином ми зберігаємо своє здоров'я. Знову ж таки, дуже класний інструмент, який я обожнюю просто в роботі, це арт-терапевтичні засоби. Арт-терапія передбачає терапію, корекцію поведінки, корекцію якихось особливих і розвиток, корекцію і розвиток особистісних характеристик за допомогою засобів мистецтва. Це можуть бути візуальні засоби, це можуть бути малювалки різноманітні, це різні ігрові прийоми, це музикотерапія. Використовуйте все, що у вас є під рукою для того, щоб розвинути власну емоційну сферу і емоційну сферу своїх дітей. Найкраще вам дадуть поради по арт-терапії ваші психологи. Якщо є така потреба, ви під час перегляду вебінару просто дайте знати, і треба буде. Ми такі арт-терапевтичні техніки, прості, ті, що ви можете використовувати без спеціальної фахової підготовки, просто підготуємо, запропонуємо вам на одній із зустрічей. Далі. Теж дуже люблю цей інструмент – це казка. При тому, при всьому, що можна використовувати як авторські казки, ті, що вже дітям знайомі, ті, які вони чують з дитинства, народні казки, так і терапевтичні казки, спеціально написані, спеціально розроблені фахівцями. Зараз така література є у вільному доступі, тому ми на цьому детально зупинятися не будемо. Скажу лише одне, що стосується казки. Справа в тому, що казка нам дає не лише інформацію про події, не лише моделі поведінки в різних життєвих ситуаціях. Казка тренує емоції, тому що на ті події, які відбуваються під час прослуховування казки, ми реагуємо. Якщо не зовні дитина залишається спокійна, коли прослуховує казку, то всередині своєї чуттєвої сфери вона все рівно проживає ті події, реагує на них, як це передбачено автором казки, навіть якщо це автор народу. І ще один такий цікавий дуже інструмент – це ігри. Це спеціально створені умови, це сюжетні ігри, в яких ви пропонуєте різні ролі, різні моделі поведінкові, передбачаєте, плануєте. Це рольові ігри, це сюжетні ігри. Знову ж таки, сюжетна гра вона може будуватися на основі зрозумілої і знайомої для дітей казки. Така мета – програти реагування, програти емоційну модель поведінки у спеціально створених умовах. Тоді ці моделі закріплюються, і діти їх виносять в життя і ними користуються вільно. І ще про один аспект використання емоцій я хотіла б з вами сьогодні поговорити. Це діагностика. Звісно, діагностувати емоційну сферу дитини вчитель без спеціальної підготовки не зможе. Вам це і не потрібно. Ви щитуєте загальний фон. Ви бачите, як діти себе поводять, як вони реагують на вас, як вони реагують на діяльність, як вони проявляють різні поведінкові патерни. І таким чином ви можете якось впливати на цей стан в залежності від вашого педагогічного досвіду і від вашої педагогічної майстерності.
Але психологам, корекційним педагогам, які сьогодні зайшли в школу, дефектологам, логопедам, можливо, навіть соціальним педагогам, варто все-таки оволодівати спеціальними інструментами. Один з таких інструментів я вам сьогодні запропоную для ознайомлення. Це не практичний, знову ж таки, аспект. Ми вже з вами говорили, що сьогодні в нас така теоретично-ознайомча просвітницька зустріч. Що це за інструмент? Справа в тому, що емоції, вони дають нам можливість щитувати скриту інформацію, скриті мотиви поведінки, скриті особливості, індивідуальні особливості людини, які, можливо, навіть вона сама не усвідомлює. І саме такий інструмент лежить в основі психології емоцій. Справа в тому, що всі емоції, вони проявлені якось в нашому тілі. Тобто я особисто діагностую людей через відчуття. Як я це роблю? Я приєднуюся до людини, цей метод називається, верніше, цей прийом називається ідентифікація. Ідентифікація – це коли я сприймаю іншу людину як себе, емоційну сферу іншої людини як свою власну. І вже по своїм відчуттям, орієнтуючись на власні відчуття, які проявлені в моєму тілі, я отримую інформацію про цю людину. Цей інструмент дуже люблю, тому що, в принципі, можна отримати максимальну кількість інформації про дитину, про людину взагалі. На це потрібно від 3 до 5 хвилин. Це проективний метод. Він потребує спеціального навчання, спеціальної підготовки, тому що тут мова йде про формування навички. А навичка формується шляхом отримання знань, які передбачають розвиток умінь на основі цих знань. І ці уміння шляхом багаторазового повтору, вони поступово переходять у навичку, автоматизуються і таким чином утворюється навичка. Що можна отримати, яку інформацію за допомогою емоцій? Ну, перш за все, можна знати, чи оті зовнішні прояви, які людина демонструє нам, реагуючи на той чи інший феномен, на ту чи іншу ситуацію, справжні, вона дійсно це переживає. Адже дуже часто так буває, згадайте голівудську посмішку, да, оцю американську пресловуту посмішку. Люди ходять, посміхаються. А у них всередині абсолютно різні почуття в цей час відбувається. Можна визначити, обманює людина чи не обманює. Можна визначити, що з людиною відбувається, які думки у людини виникають в даний момент часу. Тому що будь-яка думка, вона завжди пов'язана із тією емоцією, яку людина переживає всередині себе. Не тою, яка демонструється, а тою, яка переживається. Справа в тому, що у нас, у людей, є всього-навсього 3 типи основних провідних мотивів. Ці мотиви, вони відносяться до стресової зони, тобто вони напрацьовуються впродовж життя. Кожен із нас реагує певним чином на всі події, починаючи із самого там маличку і впродовж цього життя. І десь до підліткового віку уже формується така більш-менш стабільна стресова зона із більш-менш стабільними напрацюваннями. Чому більш-менш стабільними? Тому що в критичних ситуаціях, в сильних стресових ситуаціях дитина змінила школу, або в сім'ї відбулися зміни самого сімейного утворення. В такі періоди можуть змінюватися внутрішні характеристики. Якщо таких сильних стресових ситуацій у житті людини не відбувається, то вона більш-менш стабільна. Ми можемо говорити про це. І є 3 основних провідних типи мотивації. Перший тип – це мотивація владою. Є люди, і дорослі, і учні, з якими ми працюємо, яким потрібно визнання. Вони хочуть контролювати, вони хочуть керувати процесом, керувати іншими людьми. Вони мотивуються владою. Якщо такій людині, яка хоче отримати керівну посаду, запропонувати конверт з грошима,
Нехай там яка б сума не лежала в тому конверті. Цей конверт її мотивувати не буде, в неї потреби зовсім інші. І очікування від результату діяльності в неї зовсім інші. Вона хоче керувати. І саме орієнтуючись на такі провідні мотиви, виділяється 6 психотипів людини. Один із психотипів, який мотивується владою, це правдоборець. Правдоборці – це психотип Олександра Македонського, це психотип Цезаря. Це людина, яка несе ідею в маси. Це досить агресивний тип. Вони дуже активні, вони самі активні. Це такі двигуни, але для того, щоб їх спонукати, рухатися, спонукати, діяти, здобувати знання, проявляти свою активність в соціумі, такій людині треба дати керівну посаду. Для учнів це може бути староста класу, для правдоборця дуже класна посада. Це може бути якийсь інший вид відповідальності, але який передбачає взаємодію з людьми. Це може бути, наприклад, керівник якогось сектору у класному колективі, ну, скажімо, культмасовий сектор, да, це організація якихось заходів позакласних або позашкільних навіть. Вони в старших класах дуже гарно з цим справляються. Другий психотип, який мотивується саме, орієнтований на отримання влади, це покровитель російською мовою. Да? Це та людина, яка хоче опікуватися невеликою групою людей. Якщо правдоборець, йому треба великий прапор, самого більшого коня, на якому він поскаче і поведе за собою великі маси людей, це такий, тип воєначальника такого, знаєте, масштабного, як Суворов, як Македонський, ми вже сказали, то покровителю така абсолютна влада не потрібна. Йому потрібен навіть не стільки влада, скільки контроль над невеликою групою людей. Так от покровитель, чим він характерний? Це люди, які придумують нові ідеї. Це люди, які систематизують, узагальнюють і продукують нове знання. Це люди, які вони, як правило, дуже красиво говорять, вони дуже начитані, вони багато знають. І в них завжди є щось нове. Їхнє покликання – привнести людству якісь нові ідеї. І знайти тих людей, які ці ідеї понесуть в світ. Самі вони досить пасивні і, як правило, не хочуть нічого робити активно. Скажімо, нести це знання активно, вони не будуть. Вони його запропонують тим, хто є готовий підтримати. Наступний тип мотивації – це мотивація грошима. Ну, або будь-якими іншими матеріальними цінностями. Ну, гроші, вони, як правило, це такий, знаєте, інструмент, який дозволяє отримувати всі ті блага земні, в яких ми відчуваємо потребу. Тому ми говоримо про мотивацію грошима. Якщо ви таку людину будете спонукати до діяльності, заохочуючи її отриманням якихось матеріальних благ, вона вам горе зверне. Один із психотипів, який мотивується саме грошима, це називається недовірливий. Це людина, яка дуже гарно відчуває небезпеку. Це гарно розвинена людина. Вони, як правило, досить стабільні. Вони хороші організатори, біля них завжди багато людей. Вони досить комунікабельні. В них виходить все, за що вони візьмуться. І одна із характерних рис недовірливого, якщо його щось зацікавило, він буде копати в глибину стільки, аж поки він не набереться того досвіду, в якому відчуває потребу. Недовірливий прагне стабільності, і він вважає, що саме гроші, саме матеріальні статки дадуть йому оту стабільність. Тобто не переживати, тому що це тривожний тип, такий насторожений тип, не переживати за те, що завтра він може залишитися голодним або без чогось необхідного для його життєдіяльності. І ще один психотип, який також мотивується
матеріальними благами, матеріальними ресурсами – це консерватор. Консерватор – це саме впевнений в собі психотип. Це люди, які завжди, вони дуже часто бувають одіночками, і вони завжди спрямовані на якесь одне благо, на якусь одну цінність. От вони вибирають для себе щось одне, те, що їм цікаво. І вони навколо цієї цінності вибудовують усю свою діяльність. Такі люди, вони не ведуть активний спосіб життя. Вони люблять теж досліджувати, вони люблять розвивати щось, те, що їм подобається. І ви навіть, от, слухаючи такі характеристики, дуже коротенькі, дуже узагальнені, які я зараз проговорю, ви можете серед своїх дітей уже знайти такі типи особистості і знати, як їх мотивувати. Так от, що їх мотивує? Їх мотивує невелика кількість грошей, тому що для недовірливого треба грошей багато. До речі, у недовірливого ще є такий нюанс, вони дуже люблять варіанти. Якщо, от такий фрагмент, якщо недовірливий купує ручку, то він ніколи не купить одну, і дві не купить, він їх купить зразу п'ять. Тобто це діти, у яких завжди багато всього, багато різних варіантів, багато запасних, скажімо, варіантів. То консерватор, він трошки інший. Консерватори – це їх покликання зберігати знання. Вони, як правило, вибирають якусь свою цінність. Це може бути знання. Хорошо, коли цінність для них знання. Може бути щось матеріальне. Ну, це не найкращий варіант, але може бути і таке. І вони всіма силами намагаються оцю свою цінність оберігати від інших. Мотивувати їх чим? Підтримувати, як правило, вони мають або хобі, або інтереси. Підтримувати їх в їхніх хобі, в їхніх інтересах. Тоді вони зроблять все, що ви від них захочете. І третій тип таких провідних мотивів особистості – це мотивування, прагнення до слави. Мотивування славою. Ну, тут, звісно, я думаю, що ви вже здогадалися, що один із представників цього типу мотивації – це спортсмени. Чого хочуть спортсмени? Вони прагнуть до перемоги. Спортсмена – самий високий метаболізм. Це самі живі, самі активні із всіх психотипів. Вони рухаються кругом. Там, де спортсмен з'являється в колективі, починає все крутитися. Починає все оживати. У них є одна особливість. Спортсмени, як правило, одиночки. Вони, це не колективна особистість. Вони можуть бути членами колектива на якийсь час для того, щоб виконати якусь необхідну для себе задачу. Але, як правило, в них дуже швидко проходить азарт. Тобто вони зробили те, що вони собі запланували, і відійшли в сторону. Вони не стійкі у соціальних контактах. От по цьому їх можна вирізнити. Мотивується славою. Якщо ви спортсмену дасте керівну посаду, ну, це його не буде мотивувати. Гроші, ну да, гроші потрібні, тому що в них є якісь потреби. Вони люблять їздити, вони люблять мандрувати, люблять там навчатися дуже люблять. До речі, у спортсменів як їх вирізнити? То коли дорослого дуже зручно вирізнити. Коли заходиш у кабінет дорослого спортсмена, у нього всі стіни, як правило, увішані вимпелами, подяками, грамотами, різними відзнаками. Щоб замотивувати спортсмена, намалюйте йому диплом або намалюйте йому подяку. І він ваш. Він зробить все, що ви від нього будете очікувати. Дуже часто діти початкової школи, дошкільники і учні початкової школи, дуже часто мають в основі своєї провідної мотивації отакі спортивні тенденції. Не факт, що вони в них залишаться на все життя, але дітей треба мотивувати, скажімо, десь до 11 років. Оцей період від 0 до 11 років. Верніше, не від 0, десь від 3 до 11 років. Дітей треба мотивувати якимось відзнаками. Придумайте систему відзнак. Вони зроблять все, що ви захочете. Це дуже просто насправді. І шостий психотип, який теж прагне до визнання, прагне до слави, це той, що сумнівається. Це людина, якій важко приймати рішення.
Це людина, яка постійно знаходиться, знаєте, от в таких собі сумнівах, в роздумах. А що буде, якщо... Ні. А якщо так? Ні. А якщо так? Тобто в нього, йому дуже важко прийняти рішення, тому що йому завжди здається, що те рішення, до якого він підійшов, воно не є досконалим. А він прагне досконалості. Справа в тому, що ті, що сумніваються, вони взагалі прийшли в цей світ, щоб нести любов, тепло. Це, знаєте, така собі душа колективу. Як правило, вони непогані організатори, але вони організатори не агресивного типу, а скоріше душевно. От вони люблять влаштовувати свята, дні народження, якісь позашкільні заходи такого спокійного типу, там, де немає змагань, тому що змагання – це спортсмени. Той, що сумнівається, він ні з ким змагатися не буде. Він буде стояти в стороні і чекати, коли на нього подивляться із такою з любов'ю, з визнанням. Для нього дуже важливо, щоб його хвалили, щоб його підтримували. Це жіночий психотип. Більшість жінок, десь до 80% жінок. Зверніть на це увагу, у вас, дівчатка, якщо є в класі, є в кожному класі, більшість жінок відносяться до цього психотипу. І є ще сьомий психотип, який випадає із оцієї загальної структури. Тобто психотипів 6, але є ще сьомий такий тип особистості, це якраз тип, який має порушення діяльності нервової системи, це невротики. Це невротики, це травматики. До речі, ті ж самі травми, вони теж підлягають під особливості порушення емоційно-вольової саморегуляції. Неврози, вони теж в основі мають порушення емоційно-вольового компоненту. Ті ж самі затримки розвитку будь-якого типу. Це може бути загальний тип затримки розвитку. Це може бути затримка мовленнєвого розвитку. Дуже часто зараз зустрічається. Ну просто дуже часто. Зараз дуже багато логопедичних дітей і дуже багато дітей, які починають говорити. Перші слова в них з'являються вже після 2 років життя, тобто пізноговорящі такі діти. Це може бути якась така фрагментарна затримка, скажімо, проблеми з пам'яттю, проблеми з одним із мисленнєвих процесів, не вміє дитина узагальнювати. Аналізує, синтезує, утворює нові образи, узагальнювати не вміє. Або, допустимо, нібито непогано мисленнєві процеси розвинуті, якісь пазли випадають. От десь щось, чомусь і не можна пробити цю дитину. Можливо, класифікація порушена. Тобто це можуть бути діти, у яких порушений один із мисленнєвих процесів. Таких дітей зараз дуже багато, до речі, теж. Так от, такі затримки розвитку психоемоційного і інтелектуального розвитку, і пізнавального розвитку, вони теж мають в основі оце порушення, неефективна сформованість емоційно-вольового компоненту особистості. Бачите, чому ми сьогодні з вами цю тему затронули? Тому що ну, практично будь-яку сферу життєдіяльності, хоч дорослого, хоч дитини, візьми і кругом емоції в основі або успішної, або неуспішної діяльності. Що ще можна вам порадити для розвитку емоційної саморегуляції? От якщо ви бачили той вебінар, перший мій вебінар на Всеосвіті, він називається «Чому їм важко вчитися?». Там до того вебінару були прикріплені ігри, підбірка ігор. Вона доступна. Скачайте, не полінуйтеся. І там є величезний блок, тому що я люблю роботу з емоціями, і саме на ці ігри я звернула увагу найбільше. Величезний блок ігор, які розвивають емоційну сферу особистості. Використовуйте ці ігри в роботі. Вони можуть використовуватися в будь-якому аспекті. На перерві, на групі продовженого дня, візьміть на початку уроку. Там ігри підібрані такі, що на їх проведення потрібно 5-7 хвилин. Пожертвуйте цими кількома хвилинами для того, щоб отримати комфорт у своєму класному середовищі. І здорових дітей, тому що це наші з вами діти, за яких ми несемо відповідальність і про яких ми думаємо весь час.
І наприкінці нашої сьогоднішньої зустрічі я так у плані демонстрації хочу вам розказати казочку. Справа в тому, що емоції певним чином проявлені в часі і в просторі. Як вони проявлені в просторі, ми з вами познайомимося на наступному вебінарі на практичному занятті. А сьогодні я вам розкажу, як вони проявлені в часі. Справа в тому, що емоції динамічні, вони постійно змінюють одна одну. При тому, при всьому, пам'ятаєте, на початку сьогоднішньої нашої зустрічі ми з вами говорили про те, що більшість емоцій, вона супроводжується м'язовою напругою, векторну має спрямованість. І саме через це емоції дуже динамічні, тому що якщо ми застрягнемо в тій м'язовій напрузі, це буде катастрофа. Людина може просто захворіти через це. Да? Дуже багато психосоматичних порушень, пов'язаних із тим, що люди підвисають нібито, застряють тривалий час, перебувають у якомусь одному емоційному стані, як правило, в напруженому емоційному стані, тому що напружені емоції, вони погано контролюються нами. І от зараз я вам розкажу казочку, щоб продемонструвати, наскільки швидко змінюються емоції. Слідкуйте за мною. Жили-були дід і баба. І була в них курочка-ряба. Знесла курочка яєчко. Непросте, золоте. Дід бив-бив, не розбив. Баба била-била, не розбила. Бігла мишка. Хвостиком зачепила, яєчко впало і розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, я знесу вам інше яєчко, не золоте, а просте. Які емоції тут переживаються? Жив-був дід і баба. Емоція суму. Спокійно, багато бабусів, дідусів живуть, нічого не відбувається. І була в них страх. Може, в них атомна бомба була, ми ж не знаємо. Курочка ряба, радість, хорошо, їм не скучно було. Знесла курочка, страх, ми не знаємо, що вона знесла. Яєчко, радість. Непросте, страх. Золоте, радість. Дід бив-бив в злості, да, долаємо перешкоду. Не розбив, розгубленість, емоція суму. Баба била-била, не розбила. Бігла мишка, страх. Хвостиком зачепила, страх наростає. Яєчко впало, сильний страх. І розбилось, сум, розгубленість. Що ж далі робити? Дід плаче, баба плаче. А плачемо ми завжди в одному емоційному стані. В емоції суму з динамічною напругою. А курочка куткудаче. Тут знову ж таки слабкий страх. Да? Що ж вона ще придумала? Не знаю, дід і баба. Не плач, дід, не плач, бабо, сум. Я вам знесу нове яєчко, знову страх. Знову щось підсуне, якусь незрозуміле яєчко. Не просте яєчко, не золоте яєчко, а просте. Радість, хеппі-енд. Малесенька казочка із трьох речень. А яка динаміка емоцій? Від самих слабких до самих сильних. І от такі качелі, вони якраз і тренують нашу емоційну сферу. Використовуйте казку, реагуйте адекватно, показуйте дітям цю модель такого доречного використання емоцій на практиці. І це шлях до емоційного здоров'я вашого і ваших дітей. Я дуже вдячна вам за увагу. До наступних зустрічей!